Протягом 2016-17 років на Тернопільщині тема пік – відновлення військових частин. Акцент на формуванні особового складу. Контрактна служба у Збройних силах України відкриває хороші перспективи. Безкоштовне медичне забезпечення, тим більше, що наші військово-лікарські заклади, там дуже великі професіонали працюють, що стосується надання медичної допомоги. Плюс забезпечення відпустки, відпустки оплачуємо військовослужбовців. Плюс можливість отримання службового житла. Отже, в області розгорнули широку інформаційну кампанію щодо контрактної служби. Робота в цьому напрямку має бути добре скоординована, вважає голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Ми чекаємо, по-перше, порозуміння між органами державної влади, військовими комісаріатами та громадами. По-друге, ми сподіваємося на патріотичний дух органів місцевої влади з тим, що вони будуть популяризувати службу Збройних сил України. Сьогодні країна пішла шляхом відновлення військової інфраструктури і військових частин. Сьогодні у військових частинах Тернопільщини є понад 1000 вакансій. Заробітна плата по кожній з них – від 7 тисяч гривень. Цей показник майже вдвічі перевищує середню заробітну плату по області. У військкоматі звертають увагу, що в армію зараз потрібні також і фахівці традиційно цивільних професій – кухарі, кравці, шевці і навіть музиканти. Всі військові комісаріати, всі 17 військових комісаріатів працюють фактично в цілодобовому режимі, готові приймати кандидатів на військову службу за контрактом. Є гарячі лінії цілодобові, які ви так само можете дзвонити. З відбору громадян на військову службу за контрактом серед районів Тернопільщини є лідери – Зборівський, Підволочицький, Теребовлянський та місто Бережани. Тут до лав армії вступають свідомо та охоче. Сприяє цьому налагоджена комунікація, фахові роз'яснення, мінімізація бюрократичних перепон. Тісна взаємодія з органами місцевої влади, місцевим самоврядуванням, які сприяли заключенню контрактів і направленню навчальних центрів. Військовозобов'язаних, які бажали заключити контракт. Дякуючи органам місцевого самоврядування, громадяни, які йдуть на військову службу за контрактом, медичний огляд і сертифікати всі роблять за день, максимум за два. Сьогодні Україна все ще зазнає наступу агресора. І збереження спокою на більшій її території залежить від сильної та обороноздатної армії. Передумовою цьому має бути патріотична громадянська позиція тих, хто вирішить стати військовим. Захист батьківщини на Тернопільщині вважають справою честі. Серед таких є навіть державні службовці. Захист батьківщини – це також державна служба. Кожен здоровий мужчина, який відчуває те, що він має захищати державу, повинен відслужити. Незабаром в Тернопільській обласній адміністрації та в усіх районах області розгорнуть роботу рекрутингові центри. В них можна буде отримати максимально вичерпну інформацію про умови та особливості служби за контрактом у Збройних силах України.